У Хусті мітингом і покладанням квітів до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам та молебнем відзначили річницю з дня виводу радянських військ з території Афганістану. На території Хущини ще проживає 298 чоловік. Це не тільки афганців, а взагалі учасників локальних війн. Більше 40 людей нагороджені бойовими орденами і медалями. Після закінчення війни в даний момент маємо багато людей хворих, важко хворих. Минулий рік ми втратили 5 чоловік. 29 років минуло з того часу, коли закінчилась 10-річна афганська війна. Але біль втрат ще дотепер не вщухає у серцях батьків та рідних загиблих воїнів, а також ветеранів. Біля 160 тисяч українців брали участь у виконанні інтернаціонального обов'язку і допомагали мешканцям Республіки Афганістан відвоювати чи відстоювати свою незалежність. За цей період часу, на протязі майже 15 років, за афганців згадували, але не було відповідної урочистості. Тільки 11 листопада 2004 року указом президента почали відзначати знову цей день. Ми кожен рік з року в рік приходимо з афганцями на це місце, молимося біля пам'ятного знака, який тут поруч з нами, і віддаємо шану тим людям, які загинули. Ми повинні це пам'ятати і розповідати своїм дітям, внукам, щоб такі події трагічні ніколи не повторилися на теренах України, на теренах світу. Ну і взагалі ж хвала і шана тим людям, які загинули у тій війні. Аби вшанувати пам'ять про тих, хто боронив населення чужої землі, представники влади, як і міста, так і району, спільно поклали вінки та квіти до монументу пам'яті загиблим афганцям, а далі спільно молилися у церкві. А якщо спросять, а що пишу я, ну що заврі, ну що заврі, не тільки мамі, що я вовка, не говори, не говори. Пам'ятним і водночас святковим концертом за участі відомого творчого гурту «Караван» із Одеси продовжилося у Хусті вшанування учасників бойових дій на території інших держав. На урочистому зібранні йшлося про героїзм та мужність воїнів. Хлопці, ви виконували той обов'язок, який вам було доручено виконувати. Ви були солдати, і ви з честю його виконали. Потрібна була ця війна чи не потрібна? Це судити історикам, і тільки час може розсудити і поставити все на своє місце. Але ви робили те, що вам наказували. І за це вам низький уклін. Кожен із вас, який там був, з болем і страхом згадує ті події, те горнило страшної війни, яка багато зробила горя. 10 тисяч добровольців власноруч написали заяву для того, щоб іти виконувати інтернаціональний обов'язок. Мені важко говорити про цей період часу, тому що він прокручується в мене у свідомості. Я його трошки пам'ятаю. А відтак пригадую і своїх хлопців, які разом зі мною вчилися в Шмасі, і майже 1/8 частина із них пішла на війну в Афганістан. З них повернулося тільки 10%. Афганська війна зламала багатьом життя. Проте, незважаючи ні на що, бійці чесно виконували свій обов'язок та залишалися вірними присязі до кінця. Давайте будемо пам'ятати наших побратимів, адже людина живе, доки її пам'ятають. Учасники бойових дій пригадують, коли потрапили в Афганістан, то одразу з 20-го століття перенеслися в 14-те. Однак, як виявилося, та війна була далеко не останнім випробуванням, котре випало на долю українського народу. Події на Донбасі досі не вщухають і крають серця наших воїнів. Вшанували бійців і почесними грамотами та подяками, а гостям вручили пам'ятні подарунки. Що стосується трагічних наслідків війни в Афганістані, то про них все пам'ятатимемо.